Міністерством юстиції, урядом зроблено вже достатньо багато для того, щоб позбутися такого ганебного явища для любої європейської держави, як рейдерство. Ми знаємо, що при Міністерствах юстиції утворено комісії по розгляду скарг у сфері державної реєстрації, які сьогодні успішно діють і проводять моніторинг роботи державних реєстраторів. Також у 2016 році прийнятий великий антирейдерський законопроект, який теж унеможливлював цілий ряд на той час відомих рейдерських атак. Знову ж таки, при областях працюють і вдало функціонують антирейдерські штаби. Разом з тим, земля є для українця дуже великим благом. І є дуже багато охочих, які хочуть найлегшим шляхом для себе здобути відповідні статки за рахунок того, що рейдерськими захопленнями і атаками забезпечити собі благо. Фактично здійснюють рейдерські захоплення земель, також захоплення того, що вирощено на цих землях. І ми знаємо, що є факти по Україні, що навіть цілі підприємства і корпорації стають під загрозу рейдерів. І сьогодні Міністерством юстиції разом із народними депутатами за участю представників бізнес-асоціацій розроблено новий законопроект, який в понеділок презентовано Павлом Петренком, міністром юстиції нашому суспільству, під назвою «Рейдерство стоп». Фактично в даному законі опрацьовується ряд таких нових законодавчих ініціатив, які унеможливлять подальшу процедуру рейдерських захоплень. Що ж нового в даному законі? Ми всі знаємо, що у нас державну реєстрацію здійснюють суб'єкти державної реєстрації. До них, фактично, до даних суб'єктів входять суб'єкти, які створені при виконкомах міських, селищних, сільських рад, при обласних державних адміністраціях, районних державних адміністраціях, а також так звані ЦНАПи, а також відповідні акредитовані суб'єкти, так звані в народі реєстратори-підприємці. Всього на території України таких суб'єктів, на території нашої області таких суб'єктів 69. У них працює 114 державних реєстраторів. Якщо брати органи місцевого самоврядування і органи виконавчої влади, то ці суб'єкти створені і вони функціонують у 62 суб'єктах. Якщо ж брати акредитовані центри, то статистика така, що їх на нашій території нашої області зареєстровано 7. І в них працює 17 реєстраторів. І от Мін'юст зробив такий аналіз звернень, скарг на дії реєстраторів, і висновок такий, що фактично 90% від усіх звернень і скарг надходять саме на дії реєстраторів, які працюють при акредитованих центрах. Зрозуміло, що це є проблема. Якщо брати навіть нашу область, то під моніторинг Міністерства юстиції перевірку підпало із 7 існуючих 5 акредитованих центрів, із них були позбавлені ліцензії 4. Із 17 реєстраторів, які працюють у цих акредитованих центрах, 15 реєстраторів була призупинена діяльність. Ми бачимо, що ці цифри говорять дійсно про те, що даними особами здійснюються дії, направлені на порушення прав громадян. І тому Міністерство юстиції вийшло з ініціативою заборонити проводити реєстраційні дії акредитованим центрам комунальних підприємств. Більше того, є нові вимоги до реєстраторів. Уже з 1 січня 2019 року для того, щоб бути реєстратором, необхідно буде скласти відповідний кваліфікаційний іспит. І якщо реєстратор, його дії будуть призупинені, то фактично, щоб стати знову до професії, йому ж все ж таки буде потрібно знову ж таки скласти кваліфікаційний іспит. Більше того, передбачено, що постійне підвищення кваліфікації і навчання повинні обов'язковому порядку будуть проходити державні реєстратори. В Україні функціями реєстратора також і наділені і державні, і приватні нотаріуси. В нашій області їх 135. І ні для кого не секрет є те, що в нас сьогодні існує дефіцит державних нотаріусів. Наша ментальність дозволяє, і громадяни бажають проводити відповідальність,
відповідні дії по реєстрації нерухомості чи то своїх прав саме у державних нотаріусів. І сьогодні ряд нотаріальних контор не забезпечені державними нотаріусами. Сьогодні Мін'юст виходить з ініціативою відносно того, щоб консультанти державних нотаріальних контор, також посадові особи органів місцевого самоврядування, працівники управління юстиції, які за своїми повноваженнями здійснюють контроль у сфері нотаріату, можуть по спрощеній процедурі отримати свідоцтво нотаріуса, але з обов'язковим відпрацюванням, трьохрічним відпрацюванням у державній нотаріальній конторі у віддалених районах. Це буде здійснюватись за направленням Міністерства юстиції. Знову ж таки, вводиться відповідна процедура при відчуженні частки в товариствах, в законодавстві буде прописано те, що фактично це може здійснюватися за електронним цифровим підписом особи. Знову ж таки, якщо відчужуватися будуть корпоративні права, чи то право власності на той чи інший об'єкт, то власник може в реєстрі, так скажемо, внести таку інформацію, що це може здійснюватись тільки за нотаріально посвідченими документами, за нотаріально посвідченим підписом. І це фактично унеможливить проведення якихось підробок документів і унеможливить проведення відповідних реєстраційних дій, направлених на відчуження такого майна. Ці новації забезпечать належний контроль за діями реєстраторів, також фактично унеможливить проведення рейдерських захоплень майна і підвищить відповідний рівень надання послуг. І тому сьогодні ми, фактично звертаючись до всіх народних депутатів, пропонуємо і запрошуємо до того, щоб прийняти цей законопроект в цілому у зв'язку з тим, що це покращить життя самих громадян і унеможливить захоплення майна незаконним шляхом.